Вітаю вас в ефірі каналу Кіровоград. Новини день за днем. Мене звати Яна Семенюк. Сьогодні розкажемо про такі події. Протистояння триває. У Бережинці знову активізувались сутички між працівниками місцевого агропідприємства та приїжджими невідомими. 400 за півроку Центр соціальної реабілітації для атовців «Коловорот» підбив підсумки першого півроку роботи. Не лише ерудити, а й актори. Юні асистенти програми каналу «Кіровоград 12 балів» знялись у фільмі. Далі про це та інше докладніше. Чергову спробу захопити адмінбудівлю бережинської агрофірми «Нива-2010» здійснили невідомі. Проте через супротив місцевих жителів приїжджим чоловікам це не вдалося. 26 червня близько 8 ранку трьома мікроавтобусами в Бережинку приїхали невідомі зі зброєю та кийками. Жителі їх почали виганяти, побили маршрутки, позабирали кийки, щити, бронежилети. По приїзді правоохоронці затримали 31 особу. Подробиці конфлікту дивіться у наступному випуску програми «День за днем». Сила у турботі. Громадська організація та Центр ресоціалізації військових «Коловорот» презентували результати своєї піврічної роботи. А це майже 400 звернень учасників бойових дій та членів їх родин. Майже половина з них стосувалася проблем самовизначення вояків після повернення додому, зазначають психологи Центру ресоціалізації. На другому місці – проблеми мотиваційної сфери і лише на третьому – тривожні стани і розлади. При надаванні психологічної допомоги фахівці використовують різні форми роботи, особливо ефективно. Ними є тренінги соціально-психологічної адаптації. Соціально-психологічна адаптація – це якраз той напрямок ресоціалізації військових, про який ми тут, ну, як ми і назвалися, да, власне, як і називається центр, це яким чином людині взаємодіяти з іншими людьми в суспільстві, від кого попросити допомогу, на яку допомогу можна сподіватися, яким чином її, яким чином використовувати можливості, ну і, власне, який ми показуємо людині в цьому тренінгу, яким чином, який саме його особистий арсенал, а значить соціально-психологічної адаптації, який ресурс. Акцент на тому, що з ним щось не так, що йому плохо, і що там треба о ньому заботитися, от в тому плані, щоб допомагати, як-то лічити, там ще щось, це не зовсім вірний акцент. Дуже вірний акцент на тому, що чоловік приходить оттуда з тою силою, яку він там приобрів. І ця сила, якщо з нею правильно не поступити, вона може піти і йому во вред, і другим во вред, і може остатися не у діл, і так далі, і так далі. Тобто, найголовніший момент – це вот эта интеграция, вот эта ресоциализация, она касается не только военнослужащих, но и тех, кто остались здесь. У Кропивницькому взялись за капітальний ремонт покрівель багатоповерхівок. Цього року комунальники запланували відремонтувати понад півсотні дахів. Роботи обійдуться в понад 13 мільйонів гривень. На 30 покрівлях робота вже ведеться. Якщо буде відбуватися коригування бюджету і буде перевиконання планів, звісно, нам можуть у нас можуть з'явитися додаткові об'єкти, які є в програмі, але на які поки що фінансування відсутнє. Не лише відпочивають, а й відточують знання англійської. У Благовіщенському районі вже 5-й рік поспіль на базі Синьківської школи функціонує літній англомовний табір «Express Yourself». Відбою від бажаючих потрапити до табору немає. Школярів не лякає навіть конкурс, за яким проводять відбір. До такого відпочинку готуються відповідально і весь рік. Що ж приваблює дітей району в англомовному таборі, дізнавалась Марія Староста. Цьогоріч табір прийняв 80 школярів зі всього району. Один із них – Артем. Як і торік, хлопець потрапив до улюбленої команди «Зелених». Вона означає «Кратос». «Кратос» – це такий бог, він був богом війни. І я знаходжуся в цій команді. І «Зелений» – це мій улюблений колір. Загалом 4 команди різного кольору. Потрапити сюди, розповідають, дуже хотіли, тому готувалися заздалегідь. У нас майже весь клас, окрім тих дітей, які поступають з 9-го, ну, в різні вузи, він весь захотів поїхати в цей лагер. І в нас майже весь клас подавав заяви сюди. Деякі потрапили з першого разу, деякі із другого. Я потрапила з першого разу, бо я дуже сильно старалася, я дуже хотіла потрапити, побачити волонтера, зустріти нових друзів. Я знаю, я минулого року теж тут була. І мені тут дуже сподобалося, було багато різних пригод, багато конкурсів, я здобула багато нових друзів. Все було дуже круто. А цього року я зрозуміла, що хочу ще раз. Кожен день у таборі організували так, аби школярі могли і навчатися, і розважатися. А ще діти можуть самі обирати заняття до душі. Французьку, entertainment, around the world, йога, арт і драма.
Я ходжу на драму, на йогу і на французьку. До своїх щоденних ігор школярі долучили і посадовців. Опускайте, опускайте. Не можна, але треба. Бо ми програємо. Ми, безумовно, отримуючи безвізовий режим, повинні подбати про те, щоб наші діти добре знали англійську мову, і не тільки англійську, і таким чином відкривали кордони ще й мовні. Адже поїхати за кордон потрібно мати можливість вільно спілкуватися, тому дуже добре, що під час відпочинку вони ще знаходяться в мовних таборах. Так, під час тематичних ігор, вікторін та конкурсів діти розширюють свій словниковий запас. Досягненням табору є те, що з ними постійно працює носій англійської мови, розповідає координатор табору Марина Луценко. Близько 26 волонтерів корпусу миру працювали в нас, були учасниками, діти завжди в захваті, тому що це сучасні молоді люди, і повні ідей. В цьому році в нас також є волонтер, ви, мабуть, вже чули, що це волонтер з Великобританії, це програма Міністерства освіти GoCamp. Діти спілкуються, тим більше, що це ви самі розумієте, це волонтер, який дійсно є носієм і самого серця Лондона. На базі Синьківської школи табір функціонує 5-й рік поспіль. Із дітьми безкоштовно працюють вихователі, учителі та волонтери корпусу миру. Тут протягом 2 тижнів вони живуть, навчаються і відпочивають. База прекрасна. Територію школи можна порівняти десь з санаторними умовами, з територією десь санаторіїв на курортах. Тому не використовувати її влітку для оздоровлення дітей – це гріх. І я з усіх можливих зусиль підтримую існування даного табору. В цьому році ми коштами районного бюджету придбали 50 ліжок. Зараз закладені кошти, вже придбані матеріали. Зразу після закінчення роботи табору буде проведений ремонт харчоблоку і столової. А ще наступного року кількість місць у таборі планують збільшити. Марія Староста, Сергій Баранюк, День за днем. 2 години незабутньої атмосфери та позитивного настрою для пенсіонерів міста подарували артисти обласної філармонії. 800 пенсіонерів квитки на концерт отримали безкоштовно завдяки соціальному проєкту «Мистецтво поряд». Його започаткував ще в минулому році культурно-мистецький фонд Артема Стрижакова «Перспектива». За час існування проєкту безкоштовні концерти та вистави відвідали тисячі пенсіонерів. Їх проводять щомісяця. Нині в обласній філармонії заключний концерт. Для улюблених глядачів творчі колективи та голоси філармонії виступили зі своїми найкращими номерами. Для більшості пенсіонерів знайомство із мистецтвом відбулось вперше. І своїх емоцій від концерту глядачі не приховували. Я навіть не знаю, як сказати. Вони переповняють мою душу, моє серце, мої враження безмежні. Я не можу цього об'яснити. Я сьогодні перший раз тут, і я не можу внести свои эмоции. Обязательно будем продолжать. Как я уже сказал, я четко понял, насколько это важно для людей. Я понял ту эмоцию, которую люди получают. И я понимаю, что я могу быть полезен людям в получении этой эмоции. С октября месяца этого года будет продолжаться проект «Искусство рядом». Після 7 років перерви у Кропивницькому відзняли дитяче кіно. Короткометражну стрічку готує відділ дитячих та пізнавальних програм каналу «Кіровоград». Акторами себе вперше спробували діти, які є асистентами програми «12 балів». Робоча назва – «Залиш мене у парку». Сюжет фільму складається із 5 історій, головним героєм яких є щоденник сучасних підлітків. На знімальному майданчику побувала Ольга Склярук. За плечима 3 тижні роботи з 5 до 9 ранку. І ось нарешті крайня зйомка в парку Ковалівському. Після цього новоспечені актори йдуть на канікули із купою незабутніх вражень. Мені було цікаво, ось, наприклад, ти перед зйомкою, ти смієшся, там розмовляєш, а потім тобі треба швидко перевтілитися в таку злу, конфліктну, якось треба перейти, ти не знаєш як. І, ну, оце було дуже цікаво. Ідею для стрічки підказали самі діти, розповідає автор проєкту Наталія. Далія Устименко. Одна із дівчат, яка працює у 12 балах, принесла ось такий щоденник, який і став головним героєм фільму. Ми
ми вважаємо головним героєм щоденник, але через Соломію він проходить через декілька історій. У фільму є 5 історій, 5 сторінок цього щоденника, 5 історій, 5 дітей, які через цей щоденник вирішують якісь свої наболілі проблеми. Тобто є трагічні історії, є комічні, є романтичні. От такі ми зібрали різні жанри. Господарка щоденника Соломія залишає його у парку. І далі щоденник потрапляє до інших підлітків. Соломію грає Даша. Я граю трошки дивну, дивакувату дівчинку Соломію. Її ровесники її не розуміють, тому що вона розумна не по руках, і усі ці задирки, скажімо так, вона розуміє те, що це не просто так, а, напевно, у дитини якась психологічна травма з чимось зв'язана, і тому вона до цього дуже спокійно відноситься. У знімальний процес задіяли усіх вихованців 12 балів. На майданчику вони працювали не лише акторами, а й помічниками оператора та режисера. На знімальному майданчику я був асистентом і допомагав у зйомках тим, що закривав собою сонце. Я брав відбивач світла і затуляв сонце ним. Це робилось для того, щоб картинка була якісною і не було відблисків променів сонця. Я думаю, що для початку все добре. Будемо старатися, щоб було ще краще. Тим більше, що підтримка керівництва нашої телекомпанії є, тобто технічна і моральна, психологічна підтримка є. Я думаю, що такі проекти ми будемо робити. Дітям це подобається, ну і нам подобається. Поки тривали зйомки, автор проекту Наталія Устименко вже зробила приблизний і дуже атмосферний початок стрічки. Тепер триватиме робота над монтажем та озвучкою фільму. Презентація відбудеться на початку вересня. Потім короткометражку повезуть на фестиваль дитячого кіно до Одеси. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем. Наразі це всі новини. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdn.ua@ukr.net. Я ж з вами не прощаюсь. Традиційно за декілька хвилин продовжимо розмову у програмі «Тема дня». Сьогодні говоримо з Сергієм Вороною, заступником директора Центру перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців ОДА. Будемо говорити про головний документ України – Конституцію. Залишайтесь з нами.